Михайло Ігнатишин – один з тих, хто боронив Дебальцево у лютому 2015-го. Хоч минуло вже 6 років після тих кривавих та трагічних боїв, однак, каже військовослужбовець, забути ці події неможливо. У той момент у нас малий був досвід. Не малий, трошки вже було досвіду, але ведення таких бойових дій, як там було, то ще такого не було. Тобто там був в основному ближній бій і артилерія там безпощадно била по нашим. Ну, звичайно, що страшно. Не буває так, щоб не було страшно. Страшно було, тому що як поверталися, то не знали, що там наші, не наші там. Не такі досвідчені, як зараз, однак сповнені рішучості та сміливості. Українські бійці боронили свою рідну землю як могли, як уміли, до останнього. Зараз найважче це згадувати. От ті моменти, да, воно, ну як, легше, чим було тоді. Тоді взагалі про таке не говорили, ну на той момент. Ну тепер важко згадувати там друзів, підлеглих, яких там на той період у нас був. Оце найсамоважче, ходити на могили їхні. Іван Басич так само згадує ті страшні бої із болем у серці, адже не всі побратими тоді повернулись додому живими. Я був командиром взводу, у мене на взводному опорному пункті було 43 чоловіка. 43 чоловіка. 40 я вивів, 2 двохсотих, 1 трьохсотих. Найперше було це зберегти людське життя. За техніку, за зброю, це вже в другу чергу. Розповідає, що на самому початку російської агресії не всі до кінця усвідомлювали, наскільки це страшно та небезпечно. Не могли повірити, що це дійсно війна, що це реальність. В першу чергу ми поїхали в сторону Станиці Луганської, так званої, на Луганський напрямок. Відповідно, були батальйони, тактичні групи посилені і тому подібне. Перша хвиля мобілізації, застав. Як було? Ми ж їхали і ніхто не говорив, що війна, стріляють, вбивають. От перший 200-й, і тоді всі зрозуміли, що вже війна, вже стріляють, вже треба копати, ходити в бронежилеті, в касці. Вже за 6 років, боронячи українські кордони на сході держави, загинули більше 10 000 військових, поранених утричі більше. Одна з найгарячіших точок війни – бої за Дебальцево. Так, лише за січень-лютий 2015 року на Дебальцевському плацдармі точилися найзапекліші бої. Тоді загинуло щонайменше 110 українських армійців. Їхню пам'ять вшановують кожен рік. 18 лютого традиційно на пагорбі Слави в Ужгороді хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів та поклали квіти до могил бійців. Сам напад ще раз підтверджує безглуздість, безпринципність російських військ і взагалі кремлівського військово-політичного керівництва авантюрного, навіть на той час, коли Дебальцево по рішенню мінських тоді, пам'ятаєте, домовленостей, по рішенню ТКГ, засідання групи, перейшло під контроль українських військ збройних, але все одно була команда з Кремля про те, що почати наступ, яка забрала життя наших кращих співвітчизників. Щороку маємо згадувати, маємо надавати, вшановувати пам'ять, світлу пам'ять їх загиблих хлопців, які віддали своє життя за незалежність України. Страшні дуже вуличні бої. З відеороликів, якщо ви звертаєте увагу, можна спостерігати, як бомбив противник саме Дебальцево, як він здійснював їхній обстріл населеного пункту, по будівлям, по всьому. Коли сутичка з противником була на відстані кидання ручної гранати. Деякі епізоди, можливо, і переходили в рукопашні бої. Захист Дебальцева – це сумна сторінка історії. Водночас це яскравий приклад, як українці люблять свою країну і готові стояти за її незалежність до останнього. Ми показали всьому світу, що таке оборона, що таке вуличні бої, що таке вдосконалення матеріальної бази, зброї, що таке маневри силами та засобами. Головне, що ми показали, це ми показали ворогу, що наші воїни, наші солдати, офіцери і наші громадяни не віддадуть жодного кроку, не зроблять назад і не віддадуть жодного сантиметра землі.